Експозицію підготував син митця Антон Плужник. Саме сьогодні у його батька день народження. Але рік тому художник помер. Син говорить, ця виставка – суб'єктивний погляд на творчість художника. Багато з робіт дуже близьких для мене. І саме взагалі ця виставка – це такий суб'єктивний погляд мій, суб'єктивний погляд на його роботу. Бо деякі із робіт не були взагалі ніколи представлені, бо батько вважав, що вони для нього вже не цікаві. Для нього, саме для нього, як для художника. А я вирішив, що ті роботи, які, не дивлячись на те, скільки вже їм років, там, так, що якщо до цього часу вони для мене цікаві, то я вирішив їх показати. Понад 20 робіт, які вперше побачили гості заходу, тривалий час лежали на дачі. Їх відреставрували і включили до експозиції. Це завершені роботи. Так, вони завершені, але вони були просто лежали. Пастель – це взагалі такий матеріал, він осипається. І він, тобто просто ці роботи лежали на столі десь під столом там і так далі. Їх треба було оформити обов'язково. Але вони лежали так, чекали на свій час. Це робота 84-го року. Вона була у Києві у галереї, в дуже поганому стані. Ми її переоформили. Зараз вона для вас представлена вже в нормальному виді. А от ця робота дуже показна, як для техніки пастелі. Тим вона і цікава. Про особливість виставки розповів член спілки художників Дмитро Артим. Особливість цієї виставки тим характеризується, що в основному представлена графіка і напрямок в графіці якраз пастельна. Пастель максимально сьогодні експонується в цьому залі. Є багато робіт, які експонуються перший раз, вони не знайомі шанувальникам творчості Геннадія Михайловича. На відкриття виставки Геннадія Плужника прийшли його друзі, колеги, родичі та учні. Серед них Ольга Федорченко та Наталія Рюмянцева. Говорять у захваті від робіт вчителя. Удивительно те, що вона вся состоїть із картин пастелью. Вражає те, що вона складається із картин пастелью. Це дуже незвично для Геннадія Михайловича. Він зазвичай писав маслом, гуашю, але в цілому це було масло. А тут понад 90% робіт виконані пастелью. Це дуже цікаво. І ось так само ми стоїмо на фоні портрету Геннадія Михайловича, написаної за рік до його смерті. Це дуже сильно, тому що я не бачила раніше, щоб він писав автопортрет, а тут їх два. На виставку прийшов і художник Антон Федорченко. Говорить, понад 20 років був знайомий із Геннадієм Плужником. У захваті від його робіт. Сьогоднішня виставка запам'ятається в першу чергу тим, що тут багато із представлених робіт, котрі бачиш в перший раз. Звичайно, техніка пастель, так, як багато колег сказали, художники, глядачі побачили, дуже складна техніка. Бути майстром в цій техніці дуже і дуже складно. 14-річна Анастасія Зазуля говорить, до цього не була знайома із роботами цього художника. Мені сподобались всі картини, бо техніка пастелі – це дуже складна техніка. Мені сподобався саме натюрморт зі словом, бо він виглядає дуже живо, майже так, як будто ви вже там. Подивитися картини Геннадія Плужника можна до 19 квітня. Наступна в будинку художника відкриється персональна виставка Володимира Бондалієва. Євгенія Голубова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.